14 лютого – свято тепла та любові. Для більшості цей день не обходиться без подарунка у вигляді квітів. Ми вирішили розпитати українців, яку суму вони готові витратити на букет до Дня закоханих. Ну, гривень 500. 600-700 гривень. До 500 гривень, десь так. Ну, щоб букет був красивий, десь, думаю, до 1000. До 500 гривень. Ну, щось в цьому діапазоні. Ну, около 600-700 гривень, приблизно. Красивий букет тільки стоїть. Тож виходить, що середня ціна, із якою клієнти звертаються до студії квітів, становить 500-700 гривень. Ми звернулися до флористів, аби дізнатися, який букет можна зібрати на таку суму. Марія – власниця квіткового магазину. Розповідає, що запити на букети щороку змінюються, як і вартість за одиницю, в залежності від сезону. Всі говорять, що праздники, цвіток росте в ціні. Но это и так, и не так. Все зависит от роста цветка и сезонности. Если сезон на цветок высокий, его растет много, то цена на него ниже, соответственно. Если цветок там перестает по каким-то причинам цвести и расти, то цена, соответственно, вырастает. У 2022 році зберігається тренд на мінімалістичні та ніжні квіткові композиції. Найбільша увага приділяється саме деталям, які для кожного букету підбираються індивідуально. Вишки, все з голови, все фантазія, завжди хочеться чим-то удивити. Но при этом всегда быть в тренде и на волне вот этой моды, да, так сказать, цветочной, флористической. Найпопулярніше це ось, як в мене в руках, піоновидна троянда, тому що багато дівчат люблять піони. Піони, от, наприклад, зимою, вони дуже дорогі і такі, ну, недоступні не всім, да? А це прекрасний аналог піонів. Класичні букети із червоних чи білих троянд потроху починають зникати із трендів. У зимовий період їх переважно замінюють міксовані композиції з різних сортів квітів. І у нас вже буквально, напевне, останній рік червоні, ми навіть їх не купуємо, тільки під замовлення, тому що це дуже-дуже рідко. І в основному замовляють такі чоловіки вже більш постарше. А молодь все-таки полюбляє більш такі трендові поєднання. Флористи наголошують, що в букеті важливо мати родзинку, а саме якусь прикрасу. У зимовий час це можуть бути гілочки ялини, а у весняний сезон вибір стає значно більшим. І ось, наприклад, зараз ось цей букет, який ми робимо до 14 лютого, він тематичний у нас з пером. Це так, як ніби амурчик стріляє в саме серце. Ми зробили таку колекцію. Якщо ви хочете, аби замовлення виготовили у термін та з усіма вашими побажаннями, варто робити предбронювання. Особливо на 14 лютого та 8 березня. Так як у святкові дні кількість замовлень зростає мінімум у 3 рази. Працюємо ми фактично сутками в праздники. От дівчатки будуть, наприклад, ночувати. На праздник ми договорились, да, що вони на ніч до останнього будемо працювати, до останнього клієнта. Отже, ми завітали у царство квітів, аби візуалізувати букет на обрану нами суму. Ось такий трендовий букет із упаковкою, пером Амура та нині популярними піоновидними трояндами коштує 580 гривень до Дня закоханих. А взагалі флористика – це такий творчий простір, де ви можете обрати будь-який букет на ваш смак та за обраним бюджетом. Тетяна Панкратова, Аніта Копиленко, Правда тут лайв.